Лише за перші два тижні вересня на Закарпатті у ДТП загинуло не менше 5 осіб. 7 вересня в селі Глибоке зіткнулися ВАЗ, вантажівка та мерседес-спринтер. Пасажирка легковика загинула на місці, її чоловік, водій транспортного засобу, помер згодом у лікарні. Попередньо встановлено, що водій мерседес-спринтер не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою. Після цього мікроавтобус відкинуло на зустрічну смугу, де він зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2107. А вже цього тижня ще одна смертельна ДТП на Качівщині. Село Рекошино на Мукачівщині також має недобру славу серед водіїв. Чи не щотижня тут ДТП. От буквально кілька днів тому, 11 вересня, мотоцикліст в'їхав у вантажівку. Від отриманих тілесних ушкоджень водій двоколісного транспортного засобу загинув на місці. На відео, оприлюднено у мережі, видно, з якою шаленою швидкістю рухається мотоцикліст. Він був без шолома і шансів вижити після такого удару не мав. Нині на тому місці ще є сліди крові, а неподалік фото молодого хлопця з чорною стрічкою. Таких трагічних нагадувань на узбіччях закарпатських автошляхів безліч. До прикладу, біля Іванівців на стовпі похоронний вінок. Ще в квітні тут збили 16-річну дівчину. Потерпіла померла по дорозі в лікарню. Це лише кілька ДТП з летальними наслідками, що трапились останнім часом. Однак за рік в автотрощах помирає близько 100 закарпатців. З початку року за 8 місяців в області сталося 54 аварії, в яких загинули люди. Крім цього, було 428 аварій, в яких люди травмувалися. Є й місця концентрації ДТП. Там зазвичай є попереджувальні знаки. Проте водії дуже часто їх ігнорують, а тому статистика лише погіршується. У липні цього року спеціальна комісія, до складу якої вийшли також працівники відділу безпеки дорожнього руху нашого управління, здійснила обстеження місць концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок на трасі М-06, а саме Київ-Чоп. Таким чином, місць концентрації ДТП було виділено 3, саме йдеться про 702 кілометр, 724 та 735 кілометр. Щодо аварійно-небезпечних ділянок, то їх було виділено близько 20, йдеться саме про відрізок автошляху між селами Сюрте та Холму, поворот на село Глибоке, відрізок автошляху М-06 поблизу села Давидково. Щодо причин ДТП, то це в основному порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості та недотримання безпечної дистанції. Щодо смертей в автотрощах, то дуже часто летальних наслідків вдалося б уникнути, якби водій та пасажири використовували ремені безпеки. Рівень користування ременями безпеки в Україні найнижчий серед усіх країн Європи. Їх використовують тільки 15% водіїв. Наприклад, у Франції 99% водіїв постійно користуються пасками безпеки. У Чехії 97%, в Словенії 93%, Польщі 83%. Звичайно, ремінь безпеки в автомобілі – це є особиста безпека кожного водія. Відповідно, законодавством передбачено покарання за непристебнуті ремені. Штраф, на жаль, наразі складає 51 гривню, тобто він не є аж настільки великим і, можливо, десь стримує водіїв не пристібатися. Невдовзі штраф можуть збільшити у 17 разів, тобто він становитиме 850 гривень. Проте, чи дисциплінує це водіїв? Можливо. Проте, якось дивно, що законодавець змушений матеріально карати автомобіліста, змушуючи дбати про його життя. Парадоксів на українських автошляхах чимало. Самі ж водії зазначають, що навіть дотримуючись правил дорожнього руху, вони не застраховані від порушників і не лише автомобілістів. Ви знаєте добре, що яка причина? Це просто недобросовісне відношення людей. Просто так, сів за руль і нічого не думає про тих, що буде. Все, і потім... Ви маєте на увазі водії самі? Да, водії. А пішоходи то взагалі, я навіть не говорю. Ходять куди хочуть, без всякого. Дорожні умови. Третє, дуже велика насиченість транспорту. Це всі причини, які приводять до дорожньо-транспортних пригод. Ну і ще при цьому треба дуже-дуже вспомнити таким ласковим словом пішоходів, велосипедистів і всіх учасників дорожнього руху. Коли б всі думали за себе, за рядом ідущих, їдущих чи що людей, тоді цього було б менше.
За 15 років ведення офіційної публічної статистики в Україні в ДТП загинуло 74 тисячі осіб. ДТП є першою за поширеністю причиною смерті молоді у віці від 15 до 24 років, констатують у Міністерстві охорони здоров'я. За останні 6 років на дорогах країни загинуло 1400 дітей. Понад 43% загиблих у 2016 році – це пішоходи і велосипедисти. Від нещасного випадку на дорозі не застрахований ніхто, проте якби водії, пішоходи, мотоциклісти та велосипедисти дотримувалися правил дорожнього руху, більшість смертей вдалося б уникнути.